Дорогі друзі, я є дуже щасливою, що була причетна до створення надзвичайної книжечки, яка зараз є новинкою і вже незабаром з'явиться у видавництві «Абаба Галамага». Колись, декілька років назад, я приїхала до засніженого Києва, де особисто зустрілася і познайомилася з паном Іваном Малковичем. І у своїй торбинці я мала надзвичайну книжку, німецькомовне видання для дітей про оперу «Чарівна флейта». І ось результатом цієї надзвичайної зустрічі стало те, що пан Іван Малкович ініціював і викупив права на переклад цієї книжки, і зараз вже вона вийде українською мовою. Це надзвичайно зворушлива казочка, де йдеться не тільки про історію створення цієї опери, а йдеться про маленьку дівчинку, яка була такою бідною, що вона мріяла попасти в оперний театр, але ж не мала грошей купити квитків. І вона своєю працею, продажем яблучок, які вона виростила у своєму саду, вона мріяла назбирати на цей квиток, але ж в останній момент все-таки декілька копійок їй не вистачало. І тут раптом їй пощастило зустріти самого Моцарта. І Моцарт, побачивши плачучу дівчинку, він взяв її за руку і завів зі собою прямо в театр, посадив біля себе у свою ложу, і вони вже разом з ним дивилися його прем'єру «Чарівної флейти». Це дуже зворушлива історія про те, наскільки цікавим і креативним може бути залучення дітей до класичної музики. І особливістю саме української книги буде, що на додаток до неї будуть іти музичні приклади. І всі музичні приклади було відтворено у перекладі українською мовою, щоб кожна дитина могла з легкістю зрозуміти історію цієї особливої опери. Ну, а я також хочу скористатися нагодою і запросити вас на концерт-презентацію, який відбудеться 1 травня в Національній філармонії України, де ви зможете познайомитися ближче з цією новинкою, а також почути твори трьох поколінь Моцартів. Дідуся Леопольда Моцарта, музику батька Вольфганга Амадея і наймолодшого сина Франца Ксавера Моцарта, як ми вже знаємо, який прожив в Україні майже 30 років. Я бажаю вам чудового концерту, насолоди від класичної музики. Сподіваюся, що ця книжечка стане чудовим подарунком для кожної дитини і буде знаходитися в кожній дитячій бібліотеці кожної української родини.